Сьогодні в день. Щиро вітаю всіх, хто слухає програму «Сьогодні в день» на Українському радіо, або ж дивиться програму «Радіо День» на телеканалі UA1. У нас попереду дуже багато тем, дуже багато спілкування. У радіоформаті наше спілкування триватиме майже 2 години. В телевізійному ефірі у нас 2 фрагменти по 24 хвилини. Я думаю, що постійні слухачі вже добре знають і глядачі цей розклад. Отже, приєднуйтеся. У нас сьогодні дуже багато цікавого. І починаємо ми з однієї з найгарячіших у військовому розумінні у контексті конфлікту на сході України, війни на сході України, давайте називати речі своїми іменами. Вона зараз стала з антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Суть від того не дуже змінилася. І ми вже вкотре відзначаємо, даруйте за такий жарт, День Святого Джавеліна. Ці протитанкові комплекси, їхню назву я чую вже кілька років як мантру, яка повторюється на різні лади. Хтось є прихильником їхнього постачання в Україну, хтось є супротивником їхнього постачання в Україну, версій дуже багато. Вже я збився з ліку, скільки експертів порівнювали тактико-технічні характеристики. Тут, правда, з нашими експертами ще цікаво, у кожного з них якісь трошки свої тактико-технічні характеристики, але питання, що ну, не всі мають пруфи. І якось намагаєшся собі скласти свою думку, іноді буває складно, але треба. От сьогодні, зрештою, я разом з вами, шановні слухачі і глядачі, буду продовжувати намагатися скласти свою думку про джавеліни, які кажуть, в Україні тепер вже нарешті є, але чи є? Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов сьогодні у нас гостює в студії. Пане Дмитре, щиро вітаю. Добрий день. Отже, це взагалі достатньо дивна штука, коли говорити про війну, про військові операції, у яких обов'язково є якийсь фльор секретності, а з іншого боку, ми начебто живемо в умовах, як це називається, транспарентності, відкритості, демократії і оцього от всього. Сьогодні, до речі, День свободи преси, і цьому буде присвячений та, дякую, наступний ефір о 14:30. От, як, от чи можемо ми взагалі сьогодні говорити, якщо вимкнути здоровий глузд, і прямо сказати, а у нас є джавеліни? Чи навпаки ми повинні це сказати, щоб ворог знав, що вони такі у нас є? Пане Романе, давайте подивимося, власне, для чого вкидалася ця інформація. Джавеліни у нас є, але ця інформація давалася на загал суто як політичний аспект. Показати Росії, що ми не поодинокі в своїй боротьбі, і відповідно країни Заходу, в першу чергу Сполучені Штати, підтримують Україну, її прагнення до поновлення суверенітету і територіальної цілісності. Це головне завдання постачання джавелінів в Україну. Те, що вони будуть за 1500 кілометрів від безпосередньо лінії зіткнення, це нікого не хвилює, до речі. От дуже показовий момент. Чомусь ніхто не акцентує увагу на тому, що джавеліни, власне, будуть на Яворівському полігоні. І яким чином з Яворівського полігону влучити, скажімо так, в москальський танк за 1500 кілометрів, якщо дальні джавеліну 2,5 кілометри? Для мене загадка, пане Романе. Отут, до речі, питання. Я читав цю інформацію, що американські посадовці наголошують, що джавеліни постачаються в Україну як зброя оборонна, так, що вони не можуть використовуватися для наступальних операцій, але мають бути ефективними у випадку збільшення масштабів російської інвазії, так би мовити, так, в Україну. Але я не чув, що це аж прямо на Яворівському полігоні. Чітко там підкреслено Яворівські полігони, саме там, власне, буде місце зберігання і тренування українських військових з метою підвищення боєздатності відповідно Збройних сил України. Чому наполягають, пане Романе? Бо є, ну, скажімо, негативний досвід, коли Сполучені Штати надали контрбатарейні радари, і вони були захоплені саме москалями, причому не там проросійськими бойовиками під час Дебальцевської операції. На жаль, це був такий факт. І відповідна заява, навіть на момент, коли розглядалося тільки питання надання джавелінів, американці чітко заявили, у нас є сумний досвід, відповідно, ми не зацікавлені в тому, щоб наші сучасні розробки знову опинилися в руках, відповідно, російських військових. Ну, це цікавий момент, тому що з іншого боку є інший, по-перше, щодо потрапляння в рук, то так, американська зброя іноді потрапляла до рук ворога не лише в Україні, є інформація про те, що таке траплялося в Грузії, таке траплялося, відповідно, так, у Сирії. У Сирії, так. А з іншого боку, є важлива така фраза Яна Бжезинського, головного дослідника Центру з міжнародної безпеки, ну і взагалі людини з великим антирадянським досвідом, скажімо так, таким бекграундом. І тут фраза, я дозволю собі процитувати, поставки джавелінів є операційно і політично важливою демонстрацією рішучості США підтримати Україну. Лише джавелінів недостатньо, щоб витіснити Росію з Донбасу та Криму, однак вони значно збільшують можливості України зробити дії російських сил більш витратними. Джавеліни, імовірно, отут найцікавіше, викличуть у російського командування незручні спогади
дипломат. Так. Незручні спогади про американські портативні протиракетні установки «Стінгер», які відіграли важливу роль в тому, щоб примусити Радянський Союз вийти з Афганістану наприкінці 80-х років. До речі, про «Стінгер». Це суто з технічної точки зору. Це спадкоємці «Стінгера» Джавеліна? Чи ні, це просто споріднені воїни? Ні, ні. Це взагалі, чи це він так метафорично? Так, метафорично. Він заявив просто, щоб у росіян було уявлення, скажімо, можливості американської зброї. А взагалі, якщо казати про можливості «Стінгера», перепрошую, джавелінів, то знов-таки давайте спростуємо той міф, що це надсучасна розробка, і відповідно, крім джавелінів, вже, ну, це остання модель, і крім джавелінів нічого немає. Ні, це міф, який знов-таки, як ви слушно заявили, нав'язаний деякими військовими експертами. Я пояснюю, у Франції є сучасні розробки четвертого покоління ММП, і відповідно в Ізраїлі це «Спайк», де є четвертого і п'ятого покоління протитанкові ракетні комплекси. Джавелін відноситься до третього покоління. А чим вони тому вважати, я закінчу, тому просувати в українське суспільство думку про те, що Америка нам дає надсучасну зброю, ні, це не відповідає дійсності. А в чому відмінність оцих от поколінь? Це якось доступно для простого розуму? Для простого розуму це дуже, ну, скажімо так, пояснимо. Джавеліни там третє покоління використовують інфрачервоний блок, а вже в четвертому поколінні там комбінована головка, там телекамера, інфрачервоний блок. І там, скажімо, дальність четвертого покоління 4 кілометри, джавеліни на 2,5. І, ну, от відповідно, плюс сам заряд відрізняється від третього і четвертого покоління. Але, пане Романе, я ще раз підкреслю, є, наприклад, досвід Франції. В 2010 році Франція так само заключила договір на постачання джавелінів на переоснащення власної армії, але при цьому дала оборонне замовлення власним підприємствам, і вже за 3 роки французькі ВПК дав перші протитанкові ракетні комплекси. Себто, якщо ми говоримо про постачання джавелінів, це не значить те, що ми не маємо розвивати вітчизняний оборонний комплекс. Причому у нас є надсучасні розробки і «Скіф», і «Стугна-П», які, до речі, пане Романе, в умовах, ну, скажімо, дефіциту держбюджету в 14 разів дешевше за «Джавеліна», а причому технічні характеристики не поступаються. Ну, це от промовиста цифра, що вони дешевші від «Джавелінів» з одного боку, з іншого боку, на самому початку ми сказали, що цей сигнал є більше ідеологічним. Ідеологічний, політичний. А скільки коштує ідеологія, ніхто не знає. Не знає. Це, так, знаєте, от є закон в рекламному бізнесі. Я не від одного дуже досвідченого рекламіста його чув, що 50% рекламного бюджету ти завжди витрачаєш в порожнечу. Порожнечу. Але ти ніколи не знаєш, які саме це 50%. Так само у війні пропаганди, контрпропаганди, зрештою, ніхто не знає, яка саме частина грошей буде витрачена. Єдине, пане Роман, ми можемо назвати, скільки це буде коштувати Україні постачання джавелінів – 47 мільйонів доларів. Ну так, це сума, зрештою, це сума відома, тому тут ніяких, скажімо, пересторог, що ми там військову таємницю тут студію відкрили, немає. Інше питання знов-таки. Давайте подивимося на заяви командувача об'єднаними силами пана Наєва, який заявив про те, що наразі на лінії безпосереднього зіткнення джавелінів немає. Більше того, і отут увага, пане Романе, Наєв категорично відмовився коментувати, коли, власне, джавеліни будуть безпосередньо на лінії зіткнення. Тому поясніть мені, ну в чому сенс? Ну, політика – це добре, панти, як то кажуть, річ коштовна, але джавелін має виконувати свої функціональні обов'язки, тобто стріляти і влучати в москальський танк, правильно? І відповідно після того це є зброєю примусу до виконання чи то мінських домовленостей, чи взагалі звільнення окупованих територій. Я скажу так, що мені зараз важливо не стільки заяви командувача об'єднаних сил, скільки факт, що якщо якийсь танк рипнеться, то його знищать. То його знищать. Абсолютно точно. І, можливо, хай не заявляє. Так. І, можливо, хай просто не коментує. Просто стріляють, пане Романе. Я так само згоден з вами. Не треба гучних заяв. Покажіть нам реальні застосування цих джавелінів, чи стугн, чи скіфів, чи корсарів, що завгодно. І питання ж у тому, що насправді фактичне застосування його неможливо приховати. Це абсолютно. Все фіксується, фіксується і зрештою, пане, стане все зрозуміло. Так. І мені здається, що цей факт, що вони є, так, він все-таки свою... Психологічний тиск – це елемент, знов-таки, примусу Росії до певних, скажімо, поступок і в питанні миротворчої операції,
і відповідне виведення російського окупаційного контингенту з території тимчасово окупованих Луганських, Донецьких областей. Так, і повернення нашого кордону під але наш контроль. Але тут, пане Романе, варто зауважити, що росіяни розуміють тільки позицію сили. І відповідно, якщо Сполучені Штати зробили перший крок, а надання джавелінів, а Росія не прокоментувала це, то треба дотискувати їх, правильно? Треба піднімати питання надання нам систем ППО. У нас тут взагалі... небо не захищено, пане Романе. І тут треба дотискувати москалям і казати, що якщо зараз системи Петріот у нас стануть десь на кордоні, вибачте, там Донецької чи там, скажімо, умовно Сумської області, то ви можете назавжди забути питання військового вторгнення в Україну. Ну я б не сказав, що зараз хтось особо літає. Ну, тим не менш, пане Романе, я думаю, що вони літають війна, просто так. Якщо б бачили, сучасна війна, це навіть буря в пустелі, це будь-який військовий конфлікт, ну, такий ми найбільш відомий за останні часи. Ну, це передусім підтримка з повітря. Повітря, так. Це от. То, хто контролює повітря, контролює, відповідно, сам хід військового протистояння. Я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що, звичайно ж, працює наш студійний вайбер, номер традиційний, незмінний вже багато днів і місяців, 097-107-107-9. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкуємося з співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снігирьовим. Ми говоримо про постачання в Україну джавелінів, розглядаємо різні аспекти. Зараз іще про один поговоримо. Тут взагалі така запаралеленість джавелінів із справою Манафорта дуже цікаво проступила. Зараз ми це обговоримо. Але до вас пропозиція, якщо у вас є запитання чи якісь репліки щодо нашої розмови, які прямо стосуються нашої розмови, то пишіть, будь ласка, 097-107-107-9. Отже, тепер про справу Манафорта. Заступник генерального прокурора України Євген Єнін заявив, що спецпрокурор ФБР Роберт Мюллер не звертався до ГПУ про допомогу щодо розслідування у справі колишньої глави виборчої кампанії Дональда Трампа Пола Манафорта, і не було що забороняти. Це, відповідно, заява ця з'явилася у зв'язку з тим, що в «Нью-Йорк Таймс» з'явилася інформація, що в Україні, мовляв, заморозили розслідування чотирьох справ, пов'язаних з колишньою головою виборчої кампанії Дональда Трампа Полом Манафортом. «Нью-Йорк Таймс» пояснювала це тим, що українські чиновники, мовляв, побоюються образити Трампа і втратити фінансову підтримку США і постачання американської зброї. Єнін, відповідно, каже, що не було чого забороняти, скоріше за все, навіть так, сподівається, пан Єнін сподівається на те, що йдеться про банальну помилку в перекладі щодо статті «The New York Times». Що відбувається? Пане Роман, ну відбувається те, що в принципі Сполучених Штатів триває конфлікт. Конфлікт інтересів. Відповідно, Україна намагається втягнути в цей конфлікт інтересів. І заява Єніна, вона дуже слушна. Я вибачте, що коментувати, якщо ви не зверталися. Що ми маємо коментувати? Ми маємо відстояти в першу чергу власні інтереси. Власні інтереси – це якраз і посилена підтримка Сполучених Штатів в моменті реформування Збройних сил України. Все. Шановні, ви звернулися? Коли буде звернення офіційне, ми будемо коментувати. До цього моменту ми нічого коментувати не будемо. Єдине, що, пане Романе, хотілося б почути і позицію вітчизняного МЗС, який має дати жорстку заяву на подібні, скажімо, камені на город. Отакі, як звичайно, «Нью-Йорк Таймс» – це, вибачте, це не бульварна, не жовта. Ні, преса, це серйозна трибуна. Це серйозна трибуна, і ми маємо коментувати, не те, що коментувати, ми маємо реагувати на будь-який випад в бік України. Ми маємо захищати і свої інформаційне поле, свої політичні інтереси, і в першу чергу військові. Бо йдеться, знов-таки, пане Романе, воно за дивним збігом обставин, як ви слушно зауважили, співпало із постачанням джавелінів, і відповідно, з перемовинами щодо можливого формату от якраз миротворчої операції. Тут взагалі надзвичайно цікава ситуація, пов'язана з Сполученими Штатами Америки, з, скажімо так, стратегічним чинником світової геополітики, стратегічним гравцем таким, великим надзвичайно, президент якого сам перебуває в стані, що от-от може от, бути от, відставка, от, ці допити, постійні звинувачення, той сам, та сама справа Манафорта, одна із величезного клубка. З іншого боку, Америка
Америка в сенсі Сполучені Штати Америки. Вони влаштовані таким чином, що не один президент там вирішує. Хоча і кажуть, що от Обама там не дав, Трамп дав, з іншого боку, за Обамою, так само, як за Трампом, стоїть Сенат, стоїть Пентагон, там є ще НАТО, як свій чинник, є свої яструби, є свої голуби, і це велетенська система противаг і стримування, те от про що кажуть, що не вистачає його страшенно українській політиці. В чому зараз, на вашу думку, головний ризик оцієї ситуації? Де важливо не передавити? Чи повинен МЗС різкішим бути, скажімо, в своїх заявах, от таких от реакціях, про які ми щойно говорили? Чи навпаки потрібно якусь мегадипломатичну лінію тримати? Ні, мегадипломатичну, пане Романе, ми не маємо тримати. Україна має мати власне чітке бачення ситуації, має підкреслити свою суб'єктність. Останні кроки показали, що Україна навпаки намагається позбавити суб'єктності. Нас вивели фактично з формату перемовин Волкер-Сурков, правильно? До нас доводять лише якісь, скажімо так, ну вже узгоджені речі безпосередньо. І якщо ми не будемо реагувати на подібні заяви, на подібні кроки, нас остаточно посунуть зі світової шахівниці. Все, ви третя країна світу, що ми вирішили, те і буде. От якраз слушний момент заявити про власну позицію в цьому питанні. Ми маємо сказати, от як я вже підтримати пана Єніна, хоча б в тому моменті, що, вибачте, тут вже закид йде щодо можливих непрацездатності, непрофесіоналізму української правоохоронної системи. А це серйозні речі. Ну, тут тим більше, сьогодні, так. Якщо вони лунають на, скажімо, я ще раз підкреслюю, на міжнародному рівні, то, відповідно, на міжнародному рівні і має бути відповідна реакція. Жорстка реакція, пане Романе. Це, я ще раз підкреслюю, засвідчить, що Україна є суб'єктом світової політики, а не об'єктом, ясно, намагаються нам це просунути. А нагадаю ще раз номер 097-107-107-9. Ваші запитання щодо джавелінів, ну взагалі це смішно звучить з одного боку. От ваші запитання щодо постачання джавелінів в Україну, абсолютно. От я з одного боку відчуваю специфічність цієї ситуації, тому що, знову ж таки, повертаючись, ми як преса обговорюємо все, що є в полі нашого зору. А з іншого боку, оця от диванна експертність, це не до вас, в Боже, збав. Ні, зараз до Бога полю. Але взагалі це явище сьогодні буйним цвітом квітне. Квітне, всі розуміють. В інформаційному полі України кількість експертів на душу населення, вона вище всі можливі, знаєте, показники. Всі це розуміють, серйозно, як грати в футбол, як лікувати так людей, як реформувати Міністерство охорони здоров'я. Всі експерти, от, пане Романе, я згоден з вами абсолютно. І точно так само у війні, а найголовніші експерти... Ладно, не будемо, договоримося до сумного. Насправді, про що хотілося б поговорити, вже не один раз сьогодні звучало це слово «стугна», так, прекрасна річка, так, на берегах якої я неодноразово бував, але це насправді назва вітчизняного проти танкового комплексу. Взагалі, коли ми говоримо про протитанковий, там дуже цікаво, я, до речі, читав характеристики джавелінів, не лише протитанкові, вони здатні, зокрема, атакувати, наприклад, літак, який йде на посадку. Тобто це ще чуть-чуть, і це вже ракета класу земля-повітря, фактично. От, наша стугна, в чому вона краща, чи в чому вона, хороше слово є таке російське, рядоположна, співставна, зрештою, з цими самими джавелінами? Давайте подивимося технічні характеристики. Джавелін 2,5 кілометри, дальність враження у нас що стугна «Скіф», а «Скіф», до речі, це спільна розробка українсько-білоруська, стугна «П» – це суто наш вітчизняний продукт, 5,5 кілометрів, це перше, пане Романе. Навіть з поправкою там двічі виходить. Так, двічі. Дивимося далі, пане Романе. Броня, «Джавелін» пробиває 0,7, наша стугна пробиває 1,1 метр. Серйозний компонент. Далі дивимося, «Джавелін». Оператор безпосередньо біля пускової установки, у нас виносний пульт, що забезпечує життя діяльність, ну і як мінімум це збереження, це надзвичайно важливо. Уявіть собі, і головний компонент, я ще раз підкреслю, це і підкреслював у 2015 році президент країни пан Порошенко, який заявляв про те, що вартість вітчизняного продукту, а виробляється КБ «Луч», 14 разів дешевше, ніж американський аналог. При цьому, пане Романе, він нічим не поступається. Різниця в тому, що там інфрачервона головка в джавеліні, але, вибачте, вартість цього джавеліну 120-125 тисяч доларів. У нас лазерне наведення. Ну так,
пане Роман, давайте порівняємо те, що ті характеристики, які я навів до того. Ну, я розумію, що одне насправді не виключає інше. Питання в тому, що має бути баланс, що не радість від постачання живеління не повинна зачмарити. Постачання не повинна. І тут знов-таки варто згадати тих самих наших американських партнерів, Карпентер, який заявив про те, що джавеліни – це добре, але ви, хлопці, маєте розвивати власне ВПК, зробити його прозорим, виключити елемент корупції і побудувати ВПК таким чином, щоб ви самі випускали ті самі джавеліни, а не ходили з простягнутою рукою. От підтримка нарешті розуміння ситуації, яка відбувається в вітчизняному ВПК вже з боку американських наших партнерів. Ми самі маємо випускати. У нас є достатньо науковців, у нас є технічна база, відповідно гроші маємо вкладати в підтримку вітчизняного ВПК. Це податки, це заробітня плата, це робочі місця. Це нарешті технологічний прорив, який дозволить Україні зробити певний крок вперед. Правильно? Як це не парадоксально, пане Романе, але війна дає поштовх для розвитку і науки, і відповідно економіки. Це парадокс відомий, зрештою, синхрофазотрон і ядерна бомба абсолютно пов'язані між собою речі, і можна цих паралелей проводити. З одного боку, наука завжди військове призначення може дати бюджети. Бюджети, так. Воно рухає науку, потім настає конверсія і йде мирне застосування в дуже великому ряді випадків. З іншого боку, я хотів би на півкроку повернутися назад в нашій розмові. От ви сказали, що джавеліни – це третє покоління, та Франція має сучаснішу, Ізраїль має сучаснішу зброю. Але Японія має сучаснішу. Було б дивно, якби ні. Але є істотний нюанс. Вони мають сучаснішу, тобто взагалі на ринку в світі є сучасніша зброя, і є сучасніша зброя, яку сьогодні за існуючих геополітичних розкладів і економічних можна зробити доступною в Україні. Звичайно. Наскільки я розумію, саме джавеліни – це те, що нам сьогодні по зубам в сенсі і економічному, і політичному. Знаєте, пане Романе, я боявся, що замість джавеліни нам привезуть канадські ТОУ. Це взагалі металобрухти, які поступаються ще нашим... Та були такі розмови, пам'ятаєте, перед тим, як прийнято було рішення про постачання летальної зброї Сполучених Штатів, спочатку була інформаційна компанія, коли приїздила сюди представниця Канади, вона етнічна українка, і говорила про те, що нарешті парламент Канади прийняв історичне рішення про надання нам летальної зброї. Ну, там йшло про стрілецьку зброю, відповідно, про можливе надання от протитанкових ракетних комплексів. Так от у них на озброєнні стояли ті ТОУ. Це настільки вчорашній день, і я от цього побоювався. Ну, що Сполучені Штати побояться постачати і знайдуть третю країну, і нати нам, нати Боже, що нам не гоже, а вам все одно чого стріляти. Ну, і... з іншого боку, дивіться, кулемети мало не Першої світової війни справно працювали у нас там, на фронті. Все, що стріляє і вбиває ворога, має право на існування. Тут, знову ж таки, питання балансу. Але, пане Романе, знов-таки, давайте згадаємо ті самі Сехони, броньовики, які були списані в Великобританії, які ми закупили, які дивним чином навіть не доїхали до передової, правильно? Половину або лягло на узбіччі, не витримавши наших ідеальних доріг, інші просто нефункціональні. Є нюанси. Тут це питання є від слухача, і воно продовжує ту лінію, про яку ви казали, що треба в нашому ВПК, зрештою, з корупцією теж щось рішати. Наш слухач запитує, чи потрібна люстрація, чи щось подібне у армії. Мені здається, що за умови діючих військових дій це достатньо ризикована штука, якось шерстити ряди армійські. Ну, ви знаєте, по великому рахунку, що значить люстрація? Має бути жорстка реакція на корупційні оборудки. Будь-які. Пане Романе, якщо я приведу приклад, якщо дозволите, у 2015 році Бірюков передає фонд «Крила Феніксу», передає літак Ан-26, під облески Збройним силам України, а уявіть собі, це збирали гроші вся Україна, тобто ми з вами давали на це гроші. А вже за 2 роки військова частина А0215 місто Вінниця призначає тендер на 150 мільйонів гривень на цей самий літак. Це не прояв корупції. Пане Романе, півроку нема відповіді не з НАБУ, не з СБУ, не звідки нема відповіді. І всіх це задовільняє. А в цей час країна збирає пластикові кришечки на протези своїм героям. Безумовно, єдине, що я тут можу сказати, тому що в нас насправді закінчується ефірний час, що з такими речами абсолютно жорстко і однозначно, але має розбиратися правоохоронна система. Так само наші суди потребують реформації і дуже багато чого. Будемо пильно за цим стежити. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов сьогодні гостював у нашій студії. Ми продовжимо наше спілкування поки що в радійному форматі. О 14:30 знову будемо в телеефірі. Приєднуйтеся до нас, не перемикайтеся.